Всім привіт! З вами власний кореспондент Укрінформу в Туреччині Ольга Будник. І я запрошую вас випити зі мною чаю. Жодна серйозна розмова в Туреччині не проходить без чаю. Ароматний, гарячий, круто заварений чай тонізує та сприяє активному мисленню. А неспішність процесу чаєпиття дозволяє підняти всі актуальні аспекти розмови. Такий собі чайний брейнсторм. Скільки сотень та навіть тисяч склянок турецького чаю випито вже за час, поки Україна та Туреччина узгоджують та намагаються дійти до підписання угоди про зону вільної торгівлі, достеменно невідомо. Але до 10 мільярдів точно ще далеко. Так само, як і обсягу товарообігу між нашими країнами, до 10 мільярдів доларів на рік ще потрібно попрацювати. Пригадаймо, що підписання угоди про зону вільної торгівлі ставив перед собою не один президент України. Ідея виникла ще за президентства Віктора Ющенка. Переговори почалися за Віктора Януковича у 2011-му. За 2 роки, у жовтні 2013-го, на зустрічі з тодішнім прем'єр-міністром Туреччини, а нинішнім президентом Реджепом Таїпом Ердоганом, Янукович заявив про доленосність створення ЗВТ. Тоді мова йшла навіть про більш амбітну ціль – товарообіг на рівні 20 мільярдів доларів за досягнутих на той момент. Ми готуємо доленосне рішення – це підписання угоди про створення зони вільної торгівлі між нашими державами. Наша наступна мета – підписання угоди про створення зони вільної торгівлі, завдяки чому до 2015 року наш торговий об'єм сягне 20 мільярдів доларів. Далі настав 2014 рік, і питання ЗВТ з Туреччиною на якийсь період зійшло з порядку денного, але своєї актуальності не втратило. Часом робота відомчих та експертних груп продовжилася, і у листопаді минулого року на зустрічі в Стамбулі президент Порошенко та Ердоган навіть визначили дедлайн для підписання угоди – кінець 2018 року. А бажаний обсяг товарообігу на рівні 10 мільярдів. Bugün yaptığımız toplantıda serbest ticaret anlaşmasını da yıl sonuna kadar bitirme kararlılığındayız. І на цьому засіданні сьогодні ми прийняли рішення до кінця року завершити роботу по підписанню угоди про зону вільної торгівлі. Можу підтвердити слова пана президента про те, що ми дали абсолютно чіткі вказівки прискорити завершення переговорів по і досягненню домовленості і підготовки до підписання щодо зони вільної торгівлі між Туреччиною і Україною. Після того, як ми знаємо, консультації продовжилися. Обидві сторони були налаштовані рішуче, але не склалося. Знайти умови, які були б прийнятними для обох сторін, не вдалося. Угода залишилася непідписаною. Може, чай був не настільки гарячий, як цей? І всьому виною не сама угода, як додатковий протокол до неї. В ньому якраз міститься перелік товарів та послуг, не багато, не мало 22 тисячі найменувань, по 11 для кожної країни. І кожна з країн зацікавлена виключити з переліку або включити до нього деякі товари та послуги. В Україні, наприклад, зацікавлені виключити деякі будівельні матеріали, товари турецької текстильної промисловості, окремі види сільськогосподарської продукції. По останньому, зокрема, як пояснювали в Мінекономрозвитку, Туреччина зацікавлена по окремим пунктам в постачанні сировини з України. При цьому наш інтерес – це отримання доступу на ринки третіх країн в контексті саме переробної харчової промисловості. При цьому Туреччина окремі види сільськогосподарської продукції з України, які вона могла б постачати у великих об'ємах, пускати на свій ринок не готова. Таким чином в Анкарі намагаються захистити національного виробника. За останніми даними, узгодженими є 99 усіх пунктів додаткового протоколу. А той 1%, що лишився, якраз зачіпає сфери економіки, чутливі для кожної зі сторін і в перспективних масштабах ЗВТ стосуються національних інтересів, а поступатися ними жодна з країн не хоче. Але питання підписання угоди
про зону вільної торгівлі з порядку денного не знімається. На початку цього місяця тема ЗВТ з Туреччиною звучала вже на зустрічі президентів Зеленського та Ердогана. Ціль по обсягу товарообігу залишається незмінною – 10 мільярдів доларів при нинішніх майже 4. Обсяги нашої двосторонньої торгівлі в 2018 році склали понад 4 мільярди доларів США. Я впевнений, що це далеко не межа нашого потенціалу, його розкриттю сприятиме реалізація спільних проєктів та лібералізація двосторонньої торгівлі. До речі, пан президент Ердоган запевнив мене, що ми можемо досягти суми в 10 мільярдів доларів. Це ж правда. Дільма, здорово. Чи встигнуть країни з підписанням угоди про ЗВТ у цьому році? Скоріше ні, аніж так. Адже попри бажання політиків поставити підписи під текстом угоди, так само зрозумілим є бажання сторін, яких її положення стосуються безпосередньо. А тут позиції принципово взаємоприйняті рішення знайти не так просто. Перемовини складні, і сторони воліють деталі навіть не розкривати. Попри сусідство по Чорному морю, потенційну взаємодоповнюваність багатьох секторів української та турецької економік, у деяких секторах ми є конкурентами, і поступатися своїми позиціями жодна з країн не бажає. Крім того, сторони добре розуміють, що зміст угоди має бути таким, аби і в парламентах країн не виникло затягування з її ратифікацією. У Туреччині вже коректно натякнули, що досягти умріяних 10 мільярдів товарообігу без угоди про ЗВТ навряд чи вдасться. Загалом, нині приблизно на тій самій стадії, що й з Україною, перемовини про ЗВТ Туреччина веде ще з 9 країнами. Мінторгівлі Туреччини зображає цей процес так. Фіолетовим позначені країни, що перебувають на заключній стадії перемовин, світлішим – на її початку. Таким самим кольором, як Україна, фіолетовим позначені наступні країни. В Азії – це Японія, Пакистан, Таїланд, Індонезія, на американських континентах – Перу, Еквадор, Колумбія, Мексика, а в Африці – це невелика країна на півночі Африканського Рогу – Джибуті. У кожній з цих країн свій шлях і свій додатковий протокол до угоди про ЗВТ. Наскільки ж ефективним буде наступне чаєпиття в рамках обговорення угоди про ЗВТ, стане відомо вже в жовтні, коли в Україні відбудеться зустріч наших президентів в рамках стратегічної ради високого рівня між Україною та Туреччиною. Ми триматимемо вас в курсі. Дивіться відеоблоги на Укрінформ ТВ і бажаю вам смачного. Афієт Олсун.